Адвокат Петра Порошенка Ігор Голувань заявив, що розповідь затриманого Віктора Медведчука у справі щодо виведення з держвласності нафтопроводу і закупівлі вугілля в так званих ЛДНР є піар-акцією, а Медведчуку не можна довіряти. Про це Голувань сказав у коментарі Суспільному. На нашу думку, взагалі те, що робить СБУ, це винятково піар. По-перше, це не їхня справа, цим має займатися ДБР. І те, що про це говорить СБУ, це підтверджує, що тут нічого спільного із правдою і законом немає, наголосив він. Зазначимо, раніше Медведчук почав свідчити проти Порошенка. Він деталізував роль колишнього президента України у скандальних схемах із трубопроводом та закупівлею вугілля у так званих ЛДНР.